Перетворювати Черкаси на місто-парк продовжує комунальне підприємство «Дирекція парків». З нагоди закриття паркового сезону дирекція вирішила підбити підсумки своєї роботи і обговорити перспективи. Цьогоріч зроблено чимало. Так, на облаштування парків та скверів було витрачено понад 1,5 мільйона гривень. А від проведення різноманітних атракціонів та заходів зібрано 700 тисяч гривень, що майже втричі більше, ніж торік. Про здобутки та перспективи дирекції парків знають наші кореспонденти. Дирекції парків уже 2 роки. За цей час зроблено чимало. Особливо багато уваги було приділено парку 50-річчя Жовтня. Там влаштували дитяче містечко, встановили нові каруселі. Попрацювали і над благоустроєм озер. Їх почистили, зробили гідроізоляцію. Крім цього, працівники дирекції парків висадили нові дерева, кущі та квіти. Цього літа на центральне озеро парку повернулося хоч і не бронзова, а мармурова скульптура русалоньки. Чимало зроблено і в сквері хіміків. Підпорядкували його собі на баланс і почали потрошку приводити його до порядку. Зараз ми його почистили повністю, встановили, бачите, нові лавочки, нові урни. Похвалився Олександр Радуцький і іншими здобутками. Він розповів, що в парку Перемоги встановили додаткові урни, облаштували і пофарбували лавочки. У долині Троянд облаштували фонтани, а територію оздобили декоративними клумбами. Не обділили увагою і сквери Богдана Хмельницького та Каска. Оновили також пірс на набережній. Всі були здивовані тим, що майже за 2 місяці, як перетворилось, ну, грубо сказати, з багнюці, то що воно дійсно там було, дійсно в ту набережну, де люди з дітьми можуть прогулюватися, це таке перетворення було казкове. Розповів пан Радуцький про плани на майбутнє. Так, на території набережної відведуть місце для розташування цирків, порадують черкасів і алею здоров'я, де можна буде не лише побігати, але й поїздити на роликах. Парк 50-річчя Жовтня продовжуватимуть досконалювати. Там за ініціативи дирекції парків планують відремонтувати дитячий потяг та повернути черкасцям їхнє улюблене колесо огляду. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, Віка, новини.